У Японії прокинувся вулкан Ояма. Уперше за 250 років. До речі, Стовп за вишки з пів кілометра височіє над горою Кірісіма. Вулкан також почав викидати каміння. Місцевих закликали не наближатися до нього, але за даними Ройтерс, одна людина таки вже загинула. Японська метеослужба підвищила рівень небезпеки до трьох із наявних п'яти.